Добрий день, учні! Рада нашій зустрічі! Як ваш настрій? Упевнена, що гарний. Ви молодчинки. А знаєте чому? Тому що ми з вами завершили вивчення незмінюваної форми дієслова дієприслівника. На цьому уроці спробуємо все узагальнити та систематизувати, щоб у повсякденному мовленні ви правильно вживали дієприслівники, грамотно писали їх. А наприкінці шкільного курсу успішно склали підсумковий тест і ЗНО. Пропоную розпочати з уривку із твору, який ви вивчали на уроці української літератури в шостому класі. Спробуйте впізнати твір та згадати автора. Сьогодні мій найліпший приятель прийде до нас у гості, сказав рибалка жінці. Готуй щедро, не жаліючи. Все, що в нас є в хаті. Постав на стіл. Помагай біг, сказала риба, угледівши на подвір'ї рибалчиних дітей і жінку. Говорю, що риба. закричали в один голос діти. Але жінка гримнула на них, щоб вони не галасували і не заважали поратися. Ще цього не вистачало, щоб на подвір'ї жива риба валялася. вигукнула жінка. Нещастя моє. Доброго я маю чоловіка, який навіть вилову не здатен донести до хати, не розтрусивши половину по дорозі. Я не вилов, обізвалася риба. Я говорюща риба. Я приятель вашого чоловіка, і мене запрошено до вас у гості. Та жінка від власної балаканини не почула риб'ячих слів. От і буде доповнення до обіду! Зраділа вона, беручи рибу на ніж і кидаючи її на сковорідку. Я риба тільки й встигла вигукнути риба, хапаючись за серце, як їй потемніло в очах, і вона зашкварчала на пательні. Упевнена, ви здогадалися, що це уривок сказки притчі Емми Андієвської Говорюща риба. Емма Андієвська, українська письменниця та художниця, яка живе в Мюнхені. Цьогоріч, 19 березня, святкуватиме 90-річчя, ми проаналізуємо з вами речення сказки в контексті нашого узагальнення про дієприслівник. Але для початку згадаємо важливу інформацію: Дієприслівник це незмінювана форма дієслова, що виражає додаткову дію або стан, яка супроводжує головну дію, виражену дієсловом, і відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Дієприслівники поєднують у собі ознаки дієслова та прислівника, можуть бути недоконаного й доконаного виду, теперішнього й минулого часу. Дієприслівники теперішнього часу недоконаного виду мають суфікси учи, ючи, ачи ячи, і відповідають на питання, що роблячи. Наприклад, пишучи, малюючи, бачачи роблячи. Дієприслівники минулого часу доконаного виду мають суфікси ши вши і відповідають на питання, що зробивши. Наприклад, Принісши, виконавши. У реченні дієприслівник виконує синтаксичну роль обставини. Дієприслівник — це незмінювана форма дієслова, тому в нього немає закінчення. У кінці дієприслівникових суфіксів учи, ючи, а чи, я чи, ши в ши завжди потрібно писати букву и. Проаналізуємо репліки з тексту Еми Андієвської. Знайдімо в них дієприслівники. Сьогодні мій найліпший приятель прийде до нас у гості. сказав рибалка жінці. Готуй щедро, не жаліючи. Все, що в нас є в хаті, постав на стіл. У цій репліці маємо одиничний дієприслівник, не жаліючи. Який відповідає на питання, що роблячи. Спробуймо визначити вид і час цього дієприслівника. Для цього орієнтуємося на питання. Вид недоконаний. Пригадаймо, доконаний вид має питання, що зробивши. А час теперішній на це теж вказує питання, що роблячи. З часткою не пишемо його окремо. Оскільки одиничний дієприслівник, не жаліючи, стоїть перед другим присудком постав, то відокремлюємо його з обох боків комами. У реченні він виконує синтаксичну роль обставини, тому підкреслюємо його рискою крапкою. Помагай біг, сказала риба, угледівши на подвір'ї рибалчених дітей і жінку. У цій репліці. Маємо дієприслівник угледівши, який відповідає на питання, що зробивши. Отже, має доконаний вид, а час минулий. Цей дієприслівник має залежні слова, тому утворює з ними дієприслівниковий зворот, угледівши на подвір'ї рибалчених дітей і жінку, який відокремлюємо комою. У реченні. Виконує синтаксичну роль обставини. Він стосується того самого діяча риби, що й дія, названа присудком, сказала. Отже, речення побудовано граматично правильно. Нещастя моє! Доброго я маю чоловіка, який навіть вилову не здатен донести до хати, не розтрусивши половину по дорозі. У цій репліці маємо дієприслівник, не розтрусивши» — доконаного виду минулого часу. Він відповідає на питання, що зробивши. З часткою не пишемо його окремо. Цей дієприслівник має залежні слова, тому утворює з ними дієприслівниковий зворот, не розтрусивши половину по дорозі, який відокремлюємо комою. У реченні він виконує синтаксичну роль обставини. От і буде доповнення до обіду. зраділа вона, беручи рибу на ніж і кидаючи її на сковорідку. У цій репліці два дієприслівники беручи та кидаючи, які відповідають на питання, що роблячи. Вид обох дієприслівників недоконаний. Час теперішній. Кожен із цих дієприслівників має залежні слова. Вони утворюють два дієприслівникові звороти, беручи рибу на ніж та кидаючи її на сковорідку, які відокремлюємо комою. Але оскільки їх поєднано сполучником і, то між ними коми не ставимо. Я риба, тільки й встигла вигукнути риба, хапаючись за серце. Як їй потемніло в очах, і вона зашкварчала на пательні. У цій репліці є дієприслівник хапаючись, який відповідає на питання, що роблячи. Отже, вид дієприслівника недоконаний, а час теперішній. Він має залежні слова, тому утворює з ними дієприслівниковий зворот, хапаючись за серце, який відокремлює мукомами з обох боків. У реченні він виконує синтаксичну роль обставини. Чому так сталося з рибою? Як вона потрапила в гості до рибалки? Упевнена, ви знаєте відповіді на ці запитання. Але якщо випадково забули, то прочитайте, будь ласка, казку ще раз. Нам час завершувати. Сподіваюся, мені вдалося, хоча б трохи спростити вам, шановні слухачі. Процес вивчення дієприслівника, його морфологічних, синтаксичних, пунктуаційних і правописних особливостей. Перевірте себе, виконавши підсумковий тест. Якщо раптом щось забули, то зазирніть у конспект перегляньте відеоуроки. Будьте собою та поважайте інших. Дякую за увагу і до нових зустрічей!